Аня, а що це таке вкусне буде? Ань, що це таке буде? М'ясо по-французьки. М'ясо по-французьки. Французьке, там у нас цибулька у нас. Грибочки, дивіться, як гарно виглядає. А що ти ще будеш сюди ложити? А що, ще сир зверху? Да? А, чи картошка? Ні. А що? Сир. І все? Майонез. А тут що у нас? А тут у нас борщик. А чого борщ рижий? Люди питалися. А того, що буряк кидає не зразу червоний в каструлю, а зажаркою, так? Да. Того і так виходить. Але смакові якості на то не впливає, він дуже смачний. Боже, яка в мене хазяйська. Ще тортик має робити. Добрався.